Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, це Духовна Абетка на 12-му каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні будемо говорити про життя та навчання студентів у Волинській православній богословській академії. А наш гість сьогодні – це ректор закладу, кандидат богословських наук Володимир Вакін. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Моє вітання, слава навіки! Почнемо з діяльності Богословської академії. Розкажіть, як давно вона працює, які спеціальності нині там можна опанувати? Так, наш навчальний заклад має багату історію, офіційне буття – це з 1796 року. До того це у нас просто були навчання при монастирях, при братствах, а це офіційний хід історії, це достатньо вагомий вік. Ми міняли декілька разів локацію. У нас спочатку була в Острозі, потім в Ганополі, Кременець, Житомир. І в 20-му сторіччі вже Луцьк. Тому ми маємо великий досвід підготовлення саме пастиря Церкви Христової. Ну і скільки в нас сьогодні нові вимоги часу і нові обставини, тому ми не тільки священника готуємо, ми готуємо ще і військового капелана, і скоро буде медичного капелана. Я думаю, ми про це сьогодні з вами розлогіше поспілкуємось. Я знаю, що раніше заклад звався семінарією, так? А нині академія. Можете розповісти, в чому різниця в цих двох термінах? Так, слушне запитання. Семінарія – це назва, яка така була церковним середовище притаманне, і вона більше походила з того, як в теплиці вирощують, бо це треба вирощувати, гарний плід, який уберегти від зовнішніх негативних впливів, і щоб він давав свої потім плоди, то це назва семінарія. І деякий час духовна освіта від світської освіти була відділена, вони йшли паралельними шляхами, хоча вся освіта не тільки України, але і взагалі світові історії, вона з духовних навчальних закладів почалась з богослів'я. Те саме Оксфорд, Болонія, Гарвард, Кембридж, Острозька академія, у нас Києво-Могилянська академія. Але в останні роки, особливо радянський час, йшли паралельними шляхами. Але вже коли стала незалежна Україна, прийнявся закон про вищу освіту, де визначалося місце духовній освіті зі своєю галузю, зі своєю спеціалізацією, тому була зроблена така реорганізація, і семінарії тепер дають рівень бакалавра, а ті навчальні заклади, які дають рівень магістра богослів'я, вони вже називаються академією. Тому вже так звелося до такої синхронізації із звичайною освітою, в яку вже імплементувалось цей закон і інтегрувалось духовні навчальні заклади. Тобто Богословську академію можна на рівні сприймати з Волинським нашим національним університетом, з ЛНТУ, тому що є, можливо, такий стереотип, що це щось окреме, це щось інше. Ні, це зараз навчальний заклад, який інтегрований в систему вищої освіти України, проте зі своєю спеціалізацією. Це, як подібно, краще сприймати як військові заклади чи медичні заклади. Вони є в системі освіти, але, звичайно, свої вимоги до вступу, свої вимоги до навчального процесу, ну і, звичайно, до професіоналів і до фахівців, яких підготовлюють ці заклади. От, власне, про умови, вимоги до вступу. Щоб вступити там в звичайний університет, потрібно добре здати ЗНО. От, в принципі, все, якщо тобі не треба там якийсь тест додатковий робити чи творче завдання. Які вимоги до ваших студентів? До наших студентів частину вимоги загальних, тому і теж треба і ЗНО добре здати. Коли б це було ЗНО, а зараз це національний міждисциплінарний тест. Але водночас ще треба мати хист або поклик. Я думаю, що це не тільки для нас, і в інших навчальних закладах це теж суттєво, коли абітурієнт обирає свій шлях, який його надихає, коли є предмет натхнення. Тоді ти знаходиш себе і розкриваєшся. Це правильне обрання навчального закладу.
Але в таких сферах, як духовно в навчальному закладі, коли стоїть, майбутньому велика відповідальність, то ціна помилки вища, як, напевно, і в медичному, і в військовому. Да. Тому в нас просто прискіпливіше увага до самих абітурієнтів, які приходять. Ми з ними спілкуємось, вивчаємо, у нас є співбесіда. І ми тоді бачимо, має ця людина хист, має ця людина поклик. Якщо має, то ми його розвиваємо. Якщо дуже коротко, основна мета чи лейтмотив. А от як ви розумієте на практиці, от сидить перед вами людина, як ви розумієте, є в неї хист, поклик чи немає? Через... Це якісь спеціальні запитання, чи завдання, чи тести? Так, це можна побачити в співбесіді. Ми, наші викладачі, є викладачі, які мають не один десяток досвіду свого пастирського служіння, викладання. І дуже через спілкування ми і пізнаємо людину. А ще до того ми можемо по блиску очей побачити. Тобто детектора брехні немає? Насправді ми всі дуже легко, інтуїтивно багато речей, які відчуваємо. Залежить від нас, чи ми маємо ці рецептори, чи вони нас правильно рефлектують. Якщо в нас правильно, ми маємо ці внутрішні рецептори через совість, через прийняття, то ми будь-який фальш можемо відчути і брехню, не тільки щодо яких професійних речей, а взагалі щодо стосунків. І тому і релігія, вона не тільки теоретична, вона духовна, вона практична. Як апостол Филип в своєму бесіді з своєю колегою казав, що коли чи то спаситель, чи не спаситель, дуже проста відповідь і чітка, прийди подивись. Ось, якщо ти внутрішньо це відчуваєш, значить це правильно. Якщо нема цього в тебе на досвіді, у відчутті, ну, значить, що це теорія, а теорія може мати різні свої причини, ну, і наслідки, і свою об'єктивність чи суб'єктивність. Да? Тому цей фальш людина природньо мала би відчувати. І насправді люди інтуїтивно багато речей у вірі відчувають і рухаються, а потім інколи інтелектуально це досягають, чи усвідомлюють, чи переосмислюють. От, допустимо таку ситуацію. Приходить на співбесіду, подає документи, там молодий юнак, який каже, що хоче стати священником. Але ви чи хтось з ваших колег знають, що він, ну, веде таке собі християнське і духовне життя. Але на співбесіді запевняє, що він хоче, в нього є бажання, в нього є поклик. Як ви вчините? Ви йому відмовите? Гарне запитання. Та, ну, я ще хотів би уточнити, що не завжди абітурієнт, який до нас приходить, обов'язково, щоб він став священником. Він має мати поклик служіння іншим. Оце зараз найвища мета. А серед наших випускників бували такі, які через духовний навчальний заклад знаходили себе, знаходили свій предмет натхнення і реалізовувалися як письменники, як митці, як і політичні діячі. Тому ми можемо дуже багато відомих наших випускників назвати духовних навчальних закладів, як письменників Нечуя Левицького, як і Симона Петлюри, які закінчили навчальні заклади, і композиторів, дуже відомо, як Стеценко, чи діти із священичих родин професорських, які виходили, ставали відомими. Тому ми працюємо з особистістю. А якщо вона стане ще священником, ну, це дуже позитивний результат, який ми досягли. А якщо є випадок, коли в людини є боротьба з пристрастями, то це ми вивчаємо, і в нас є велика кількість інструментарію. Якщо це на початковому рівні, то, звичайно, це якби подібно людина прийшла, каже, я маю хворобу і хочу поступити в медичний інститут, щоб вилікуватись. Йому скажуть, ти піди спочатку відвідай поліклініку, вилікуй свою хворобу в професіонала, а потім ти, може, побачиш, це тобі досвід дасть, як може лікар допомогти звільнитися від болі, від страждань, отримати полегшення, і ти захочеш стати таким самим лікарем, вже маючи досвід. Тому в нас є можливості, і залучаючи нас гарна співпраця із нашими чернечими спільнотами, з монастирями, де можна підлікуватися духовно, та, і тоді вже стати на шлях служіння. І так само, коли у нас в процесі навчання, ми теж, наші студенти різні бувають, і різні вчинки, і ми тоді вивчаємо цей вчинок. Якщо цей вчинок дає людині досвід покаяння, ну, то, звичайно, ми якісь дисциплінарні санкції приймаємо, але це людина далі навчається, і він може стати набагато багатшим, глибшим, досвідченішим священником, ніж який просто дуже, дуже рівно пройшов роки навчання, тому що в нього буде досвід,
досвід покаяння, досвід виправлення, досвід життя в Христі, боротьби і відчуття результату цієї свободи у Христі. А не так, що потім прийде із висоти своєї дзвіниці святості, буде всіх повчати, як потрібно жити. Але якщо ми бачимо, що ця пристрасть переходить в таку в патологію, то, звичайно, ми такого студента відраховуємо. Ви згадали про дисциплінарні санкції, а можна детальніше, це як у вас відбувається? Ну, у нас заклад закритого типу, я вже порівнюю як з військовими, коли з медичними, да, коли, окрім суми знань, у нас є присутній виховний момент, це і участь в богослужіннях, і в організацію порядку денного, де ти просто виховуєш силу волі. Насправді, це все виховання сили волі, а вона потрібна, щоб вміти себе заставити вчасно проснутися, бути фізично хайним і духовно вміти розподілити правильно пріоритети, цінності розставити. І, звичайно, що на цьому етапі ми допомагаємо. Ну і крім того, в цьому виховному процесі нас багато студентів подорожують, відвідують культурні заходи, і десь і спортивні, інші, щоб була така всебічність особистості. До нас багато приїжджають лекторів, читають відкриті лекції, особливо, коли це було до карантину, до війни. Ну і в нас є можливість міжнародного обміну. Тому це зовнішній інструментарій, який формує особистість. І коли вже ця особистість сформована, тоді вона, коли вступає в доросле життя, легко вже мати навики, поставлені навики, як організовувати свій час, як вміти казати «ні» деяким речам, як вміти бути лідером, бути ініціатором, вести свою паству за собою. Тому виховний процес – це частина освітнього процесу на рівні з навчальним і науковим, і не менше. І це момент, і оце є духовництво такого ведіння, коли старше покоління передає молодшому поколінню свій досвід, а приходить час, і вони спільно стоять до одного престолу. До речі, про вік. Чи є обмеження? Зараз, за новими правилами, вже нема обмеження. Раніше були обмеження. Ну, це теж, тут треба правильно розуміти, якщо навіть обмеження були, це, звичайно, що якщо повноцінно Господу послужити, ти маєш віддати свої таланти, здібності. А ці здібності дуже часто, вони найбільш в силі, в молодості, в енергії. Але дуже часто є, що в нас і були випадки, коли вже людина, будучи вже навіть на пенсійному віку, особливо це офіцери, які дуже швидко йдуть на пенсію, 40 років можуть бути на пенсії, чи після 40. І от вони ще мають енергію і відчуття служіння, і вони нас поступали, будучи вже в офіцерському звані, ходили стаціонарно на лекції, потім ставали священниками, а зараз в них можливо ще й капеланами стати. І досвід життя показує, що це прекрасні особистості. Є ще, от я пам'ятаю з школи, от там був в нас хлопець в школі, ти так гарно говориш, так гарно співаєш, точно будеш священником. Наскільки важливо для юнака, який хоче вступати, мати от поставлений голос, як там кажуть, говорити проповідь, чи це ну, під час вступу не так звертають увагу, а вже потім розвивається? Ми під час вступу ми перевіряємо ці навики, але далі їх розвиваємо, це не є основні. Це наші таланти, якими ми служимо. І насправді в Христа скільки апостолів було? 12. І вони різні були. Хтось молодший, хтось старший, хтось освіченіший, хтось простіший, хтось із гарними ораторськими здібностями, хтось із скромністю, зі смиренням, але з добротою, з любов'ю. І всі 12, і всіма цим спектром своїх талантів, дарів вони служили. Тому в нас такі особистості, підхід, і дуже часто священники, вони різні, і кожен цінний по-своєму. І можна побачити, що от дуже є та синхронізація священника з паствою. От спокійний священник, і паства любить такий ритм. А є такі священники, які енергійні, харизматичні, там гарно слово вміють сказати, багато якоїсь діяльності роблять із соціальною, і в них теж є свої прихильники. А разом це створює таке загальне суцвіття служіння в нашій ненці Україні і в нашій церкві православній. Тому це прекрасно, і не треба просто звужувати до якихось одних здібностей. І ці здібності, і не треба ними пишатися. Вони є, вони всі повинні віддані бути на служіння. Дуже часто, якщо ти стараєшся, Господь тобі відкриває нові і нові можливості, які ти, може, і не знав, що вони в тебе є. Зруйнували ще один стереотип.
Я думаю, що ми насправді, це наше, ми живемо в такий переломний період, і це у нас добрий період для формування державотворення, і в нашій історії державотворення церква відіграє суттєву роль, і ми маємо відійти від багатьох стереотипів. І тому в нас зараз ми маємо відкинути все московське, як спотворене православ'я, але із водою не виплухнути і дитину. Православ'я нам дало віру, ми це православ'я отримали в колисці нашої Русі, яка там Київської Русі, потім Королівство Русі, козаки були православними. І взагалі ми збереглися як нація без державності і зі своєю мовою стільки століть. Це унікальність і заслуга нашої віри дуже, дуже велика в цьому. І тому так, коли ми попали під російську окупацію, так ця ідентичність наша зараз стиралася. І православ'я спотворювалося, і наша мова знищувалася, і наші традиції, бо розуміли, що це нас об'єднує, це є наш ген ДНК. І зараз війна – це не тільки війна території, це війна ідентичності. Тому ми все російське спотворене повинні відкинути і відкрити наше справжнє православ'я, багатство православ'я, коли пастир поряд, завжди поряд зі своїм народом. І от візьміть битву під Берестечком. В розкопах знаходять тіло єпископа і його помічника. А це зараз село, а на той час і теж не був районним центром. Це виключно місце битви. І там випадково єпископ не міг з'явитися. Він був разом із військом. І так само козацький період візьмемо. Завжди поряд з гетьманом був митрополит, з військом був священник, і візьмемо і перший зимовий похід вже в 20 столітті, теж там вже світло пам'яті Іван Корсак гарну книгу написав про цього капелана Пощевського. Тому це наша ідентичність, це наша історія, яку ми повинні пізнати, розкрити і примножити. Ви згадали про наші розбіжності з росіянами. В цьому ключі, чи відомо вам, чим відрізняються підходи в богословських закладах наших і їхніх? Так, це дуже суттєва різниця. В російському православ'я мають залякати, треба боятися, і боятися приходу Антихриста. Там про Антихриста більше говорять, ніж про Христа. Та, а в наших і навчальних закладах, зараз в структурі церкви, страх Божий, він повинен бути, але це початок премудрості. Повинні бути наступні кроки, вони повинні бути кроки зрілості. Не можна бути завжди інфальтивним, бути в положенні дитини. Треба набирати зрілості. Зрілості – завжди відповідальність. І до цієї зрілості, духовної зрілості, духовної відповідальності має розкриватися в тобі внутрішня свобода. І ти в цій внутрішній свободі маєш отримати радість у Христі. І радість знайти себе, свій талант, своє служіння і служити так іншим. І тоді через спілкування з іншим, через громади, ти сам реалізовуєшся, відкриваєшся і отримуєш справжнє благословення. І тоді в тебе і очі світяться, і внутрішня сила є, і ти можеш розрадити людей навіть в час війни, і в час втрат, і з військовими бути. Але ти там не безсилий, не мовчазний, а той, хто має на що опертися, це наша опора Христос і перспектива наших вчинків у вічності. Якщо говорити про дисципліни, які є у академії, розкажіть, чого вчать взагалі студентів? Тому що теж є такі думки, що там всі читають Біблію щодня по багато-багато разів. Розкажіть, чого вчать і чи дисципліни з часом рухаються? Те, що ви читали Біблію багато разів кожен день, це теж було прекрасно. Це є, але я думаю, що крім цього теж щось є. Так, і оскільки, але звичайно, що освітній процес зараз ми після реформування маємо стандарт богослів'я, де 50% ми мусимо в нашій навчальній програмі виконати. І там мені подобається наша сучасна реформа, там дійсно є багато свободи для дій. Відповідно, є певні норми, які потрібно дотримуватись. Тому стандарти є компетенція, під ці компетенції ми визначаємо предмети, базові предмети, на яких базуються богослів'я, священне писання, літургіка, церковне право, церковна історія. Але водночас є предмети на вибір.
вибір навчального закладу і вибір студентів. І тому у нас зараз такі цікаві предмети з'явилися, і вони які актуальні. У нас є предмет, присвячений військовому капеланству. У нас є спеціальний кабінет, де в нас є візуально можна багато речей, з якими ознайомити з військовою справою. І наші студенти мають виїзні лекції і отримують там навик спілкування із військовими, надання медичної допомоги. Ми зараз впровадили предмет медичне капеланство, і це дуже актуально, особливо в моменті реабілітації, відновлення і військових, і взагалі жертв, і сімей, і дітей. І тому в нас є новий предмет, як психологічна реабілітація з'явився, і момент соціального служіння, і медіа, сучасних технологій. І це ті, що сучасне життя, яке треба просто правильно осмислювати, і тому навчання цікаве і актуальне. Можливо, можете виокремити, якщо для священників, наприклад, три головних предмети, на яких треба акцентувати увагу? Я б так питання б не ставив. Добре, без три. Головні, я думаю, на ваш погляд. Звичайно, що питання нашої базової віри, тому це в що ми віримо, це питання віри і інші предмети, які ти кому які імпонують, звичайно ж, там нашу службу, як літургіка, окрім догматики, священного писання, літургічне життя, момент нашої історії. Але кожен священник може мати ще свої вподобання, свій предмет натхнення. І це прекрасно. На вашу думку, як сильно змінилися підходи до навчання студентів, зокрема майбутніх священників, от порівнюючи там 10-20 років тому і тепер? Дуже сильно змінилися, оскільки, я кажу, ми відходимо від російської традиції, яка була не тільки століттями була, і ми зараз ознайомимось з новими світовою богословською думкою. У нас є можливість які перекладені книжки, а деякі в оригінальній мові читати, на англійській, все-таки багато на англійській мові є богословської літератури, деякі на грецькій мові, тому у нас акцент на мови ставиться, щоб ми мали цю можливість спілкуватись і отримувати цей взаємний досвід і взаємозбагачення, і так пізнавати свій оригінал. Нам, коли там говорять про реформу православ'я, я кажу, нам треба просто пізнати себе, і це буде найкраща реформа. У нас велика скарбниця свого досвіду, свого життя, богослів'я. Тому в нас з основою, з фундаментом, у нас все прекрасно. Його треба просто правильно знайти. А от що зараз потрібно змінити, і це ми як навчальний заклад змінюємо, і в пастирському служінні, і в житті, це мова, на якій ми спілкуємось і доносимо суть. Тобто підбирати інструментарій, і щоб легко можна було пізнати зміст, який ми хочемо донести. Тому тут і засоби масової інформації відіграють свою роль, і треба їх правильно опановувати. І певні інші заходи, які можна використовувати, простори. Це звичайно, що зараз потрібно це брати в доброму значенні на озброєння, ну і бути актуальним часом, освячувати час і освячувати свою традицію. А традиція нас жива. Тому що Дух Святий діє, як і діяв колись, діє зараз, і навіки Христос той самий. Вступити, як зрозуміли, а скажіть, чи важко закінчити от власне навчання добре? Ось оці питання, чи важко вчити, чи легко вчитися, я б відразу би правильно їх би акцентував би. Акцентуйте, звісно. Да, чи направляти. Є такий гарний вислів Григорія Сковороди, який дякує Богові за те, що все корисне легке, а важке не корисне. І це такий особистісний підхід. Тобто, якщо це тобі натхненне, це для тебе користь приносить, ти будеш в тому зацікавлюватись. Навіть якщо піки не були труднощі, ти будеш їх долати і навпаки через ці труднощі пізнавати смак, отримувати радість, як в спорті. Що спорт легкий? Ні, він важкий. Але якщо людина любить, він тоді відбувається тренування через біль м'язів, через якісь обмеження, ти отримуєш певні навики, і потім ти отримуєш радість від результату і перемоги. Так само і в
в освіті і навчанні в своєму формуванні. Якщо це твій шлях, ти його долаєш. А якщо це не твій шлях, то ти будеш мучитися. І тому просто неправильно, от я не хотів би, щоб ми так артикулювали, а відразу розуміли. Якщо це твоє, значить ти його з легкістю долаєш. А якщо це не твоє, для тебе він буде тяжко завжди. А от це перше, а друге момент, чи важко, чи не важко, чи примус, чи не примус, це дуже умовні речі. Ми дітям даємо примус, коли вони ходять в школу, коли вони вчать іноземні мови, чи коли вони якісь навики освітні отримують. Це примус, але з часом це користь. От поставте дві дитини. Одній не давайте жодного примусу, і вона собі буде жити, як в своє задоволення час проводити, а іншу буде примус мови, примус освіти, примус якось, можливо, заняття музикою, спортом, ще чимось. І візьмемо цих дітей в 25-річчі. Хто не має ні освіти, той може мати, звичайно, робітничу роботу і залежати від графіку дня, і може на одній мові спілкуватись, і не більше. А хто отримав гарну освіту, примушив себе, той може мати і перспективнішу роботу, і вже від тої роботи може мати і інший графік життя, і більше подорожувати, і на декілька мовах і спілкуватись, і мовчати на декілька мовах, яких він знає. Тому там був примус, а потім це дає вже здобутки і певну свободу дій і надбання. Тому тут правильно треба акцентувати речі і не собі не ставити неправильних цілей. Завідомо неправильних цілей. Кажуть, святі отці, гріх – це завідомо неправильна ціль. Тоді ми думаємо, що ми робимо щось добре, кладемо час, енергію, доходимо, а там розчарування. Тому от наша мета, як і педагогів, і батьків, направити людині дати оцей предмет натхнення і правильно творчо направити, і розпізнати цей талант, а тоді він зроститься, і все буде природньо і освячено. Тобто працюй сьогодні на результат завтра і майбутньому? Так, так. А скажіть, чи буває таке, що ви відраховуєте? Або студенти самі йдуть через деякий час, зрозумівши, що це не їхнє, як ви сказали? Так, буває. І це природній процес. І до цього треба спокійно ставитись. І якщо людина сама визначилась чесно, без лукавства, що це не її, я поважаю такий вчинок, я такий, що відрахувалися, і ми далі спілкуємось, маємо якісь стосунки. Ну і, звичайно, якщо у людини це патологія, то ми відраховуємо, бо це відповідальність. Це відповідальність перед майбутнім, і тоді ми радимося зі всіма навчання радів, на загальне обговорення, даємо якісь шанси, звичайно, і тоді, якщо бачимо, що це не діє, теж відраховуємо. Це частина, звичайно, життя навчального закладу. Чи одразу після закінчення академії студенти приймають сан? Розкажіть, як це відбувається? У нас не відразу. Перед тим, щоб прийняти сан, необхідно одружитися. Так. Точніше, не можна одружуватись після прийняття сану. Це обов'язкова умова. Якщо не одружишся, то священником не можна бути, так? Не зовсім так вірно ставити. Не можна одружуватись після того, як ти отримав сан. Ага. Тобто ти можеш одружуватись одним шлюбом, але тільки до отримання сану. Якщо ти вже прийняв сан, то ти вже далі одружитись не можеш. Тому дуже часто є люди, які одружені, але без сім'ї і не в чернецтві. Це, як правило, вже після 30-40 років. Таких висвячують, їх ще називають целібатами від західної традиції. Та. Тому в нашій традиції ми чекаємо, поки студенти одружаться чи випускники, а тоді приймають сан. Тому от зараз у нас такий час історичний, час героїзму, коли багато молодих осіб пішли захищати, ризикуючи своїм життям батьківщину, і це героїчні вчинки. Серед наших студентів багато пішли на фронт. До заочного сектору. І тому в нас цей випуск, як ніколи, він був плідний саме в священниках, випускниках, які стали священниками. Тобто вони набрали сміливості одружитися, взяти відповідальність за сім'ю, взяти відповідальність за служіння і піти, чи виконувати своє капеланське служіння, чи служіння в своїй пастві. І в нас цей випуск 90% майже в сані.
І на випускний день літургія, просто вівтер собору не поміщав випускників і викладачів, які служили. Більше 60 було в сані, навколо престолу. Да. Один з найтаких плідніших випусків вже випускників, які є священниками є, і при своєму служінні. Тому я таким пишаюся, але це десь історичність нашого часу, періоду відчули наші випускники, синхронізували з ним і чинили рішення, прийняли рішення відповідні часу, чи вимог часу. Розкажіть, а як відбувається призначення на парафію? Я знаю, що є випадки, коли там в селі, наприклад, в храмі, в своєму ж там селі, звідки хлопець, немає священника, і от він уже йде навчатися, претендуючи на це місце. Як відбувається взагалі от розподіл? По-різному відбувається розподіл, тому такого чіткого алгоритму нема. Як правило, до себе додому мало хто повертається, нема пророка серед в своїй вітчизні. І просто коли отримує на той період хронологічний, коли людина одружується, отримує сан, які є актуальні місця, і йому там пропонують служіння. В цьому десь, певно, є і жереб зверху, що саме, коли ти вчився, могли бути інші парафії, інші громади, але ти тоді ще не міг на них претендувати, чи можуть бути потім інші, але от зараз в твій час, от це твій момент. І в нас велика географія наших студентів, тому ми спілкуємося зі всіма архієреями нашої церкви, і наших студентів по всій Україні, і в центральній частині, і на сході, і зараз серед капеланства дуже багато, тому зараз нема проблем із працевлаштуванням, з світською термінологією, та, з отриманням місця служіння. Навпаки, є ще пропозиції. Тому для хто має хист до служіння, чи відчуває поклик до служіння, і то момент служіння жертовного, момент відданого служіння своєму народу, такий історичний період, то ми закликаємо реалізувати цей поклик. Чи є кадровий голод, так би мовити? Поки що нема, дякувати Богу, але як ще він може виникнути, якщо ми ж наше питання з присутністю Російської православної церкви афілії чи Української православної церкви афілійованої з Московським патріархатом не вирішене. І якщо ці громади всі будуть переходити без священників, як та тенденція зараз спостерігається, то в майбутньому дійсно може бути кадровий голод. Тому нам це питання потрібно вирішити, і його було б добре вирішити як українці в такий виважений, зрілий спосіб, проявивши єдність, мудрість, далекоглядність, щоб ми мали єдину державу, єдину церкву. І це весь світ чекає на ці наші рішення, на ці наші кроки, і православний світ в тому числі. Це наше завдання номер один зараз. І не треба його понизувати за його відповідальністю. А якщо ми це не вирішимо, то тоді я навожу приклад з книги про Черчилля, про Другу світову війну. Він починає, як закінчилась Перша світова війна. І коли був підписаний Версальський мир, там був такий адмірал французький Фош, він вийшов до людей, і коли прочитавши зміст підпису, він казав, це не мир, це перемир'я на 20 років. Тому якщо ми не вирішимо впливи, особливо духовні впливи, на більш таких сакраментальні зоні, такі зоні вразливій духовного життя Росії на Україну, то це ми матимемо невирішене питання на десятиліття, і при тому питання безпекові в тому числі. У багатьох населених пунктах храми Московського патріархату перейшли до ПЦУ, але лишилася традиційна меншість, яка продовжує служіння десь в школах, десь в якихось пристосованих приміщеннях. І все ж таки в населеному пункті зберігається ось цей конфлікт конфесій. І чи
призначаєте ви молодих, от щойно, студентів, які закінчили навчання на такі парафії? Чи готуєте ви їх до ось такого служіння? Тому що, мені здається, це додатковий стрес. Так, більше в нас на тільки в Волинській єпархії більше 100 парафій перейшло, і більше з них наші молоді випускники. І вони успішно справились. Тому ось вам і відповідь. Звичайно, що ми їх підготовлюємо, спілкуємось, і самі результати свідчать за себе. Ну, це вимога часу, оскільки ті священники, де переходить громада, не перейшли з громадою. То вони не обрали Христа і служіння своїй громаді, вони не змогли відчути єдність з цією громадою. Це духовний трагізм. Тому, звичайно, туди вже до тої громади призначались нові священники. І таки не в простих умовах починав своє служіння, але, слава Богу, всі справились, і це десь тішить і надихає. А взагалі, якщо говорити про взаємини з Московським патріархатом, якось чи є вони взагалі у вас? І чому ви вчите студентів в цьому ключі? Як реагувати? Тому що дуже часто саме з боку представників Московського патріархату лунають різного роду образи, звинувачення. Так, ну за взаємини це не моя компетенція відповідати, але як ми вчимо і відносимося, то я про це можу сказати. Наше завдання як християн – явити єдність і явити любов. Христос сказав, по цьому пізнають, що в учні, коли буде між вами любов. Хіба змінилось Євангеліє? Чи Христос став інший? І воно православ'я, воно вселенське, воно універсальне, і тому автокефалія – це не є незалежність. Це в такому нашому розумінні локальному незалежність, бо ми хочемо від Росії відмежуватися. А православ'я – це приналежність до цієї єдності, це тіла Христового, яке єдине, ми в символі віри, сповідуємо єдину церкву, віру в єдину святу, соборну апостольську церкву. Та, тому наша мета відповідальності – оця єдність. Єдність навколо чаші Христової, єдність навколо Христа, і не розривати хітон Христовий, і являти любов. Тому нам важче, ми маємо на провокації, на образи, на насилля відповідати любов'ю. Але це наш шлях. Це шлях Христа, це шлях від нас, господарів нашої землі і нашої історії. Тому на провокацію в ніякому випадку не можна відповідати, бо цю картинку чекають в Росії, вони її створюють, і ми можемо побачити, якщо десь якийсь такий з'являється конфлікт, як його тиражують, на нього чекають. А ми повинні зі всією виваженістю, з любов'ю, як господар. Він не може все, бачачи якийсь негатив, і з тим негативом все поле взяти, вивернути. Він негатив відсікає, а все позитивне зрошує, оздоровлює, підтримує, дає якесь добрива туди, щоб отримав плід. Тому наша місія така, і це наш шлях. І ми будемо там успішні. І ще хочу запитати вас про капеланське служіння. Цього року відбулися законодавчі зміни саме в цьому служінні. І ви навчаєте капеланів, так? Так, прийнятий закон про капеланське служіння. І для того, щоб стати капеланом, треба мати вищу духовну освіту. Тому ми надаємо цю вищу духовну освіту. І в нашому навчальному програмі є компетенція, присвячена капеланству. Тому ми так тісно співпрацюємо із військовими частинами, із військовими навчальними закладами, з Національною академією прикордонної служби Хмельницького. Її очільник має гарне прізвище Луцький. І для того, щоб ми максимально підготовили тих священників, які потім будуть зі своїм військом, бо треба це зрозуміти, цю специфіку. Ну, і це таке особливе служіння. Ну, і зараз вкрай необхідне, коли священник на самій передовій зі своїми воїнами, і він дає їм осмислення їхнього подвигу, дає можливість подолати страх і заглянути в очі цим стражданням, пеклу, смерті. І тому наші вчинки, ми бачимо результати, той героїзм чи рівень героїзму, що показують наші воїни, просто захоплюють весь світ. Оця чеснота, ми чеснотою дивуємо світ, не іншими якимось іншими речами, саме чеснотою. Ми проявили мужність з самого початку, коли не здалися, і зараз, коли робимо справу жертовно, віддано і до кінця. Ну, і тому так, ми цьому багато уваги приділяємо.
І у нас і спеціальний кабінет є, і предмет, і виїзні лекції, наявні якісь експонати, які ми використовуємо. Ну і в завтрашньому дні це буде ще медичне капеланство, оскільки треба буде відновлювати і психіку, і внутрішній стан, і воїнів, і жертв війни. Бо дуже часто це ж наші реакції, які ми не можемо зараз спрогнозувати. Бо ми не були в цьому положенні, в цьому стані. В стані, коли ти бачиш стільки зла, трагізму, вбивств і тому подібне. А ще як людство. І в нас зараз багато людей, які треба буде вертатися, коли вони будуть мати протези. І те, що їм треба до суспільства їм повернутися. І ми, як суспільство, повинні вчитися, як правильно з ними спілкуватися, як підтримувати, як поводитися. Бо це і наша відповідальність. Це все наші рани. А зважаючи на ситуацію в країні, це навчання капеланів, воно відбувається в якій формі? Можливо, це експрес-навчання? Чи може бути таке, що священник уже на передовій, але заочно вчиться? Ну, тут дякувати Богу, нам вистачило кількість попередніх напрацювань священників. Тож не всі молоді капелани стали. Є священники, які... яким і 30, і 40, і 50, і за 50 років стали капеланами. Тобто вони раніше закінчили навчальний заклад, ми тільки юридично це оформили, бо саме, щоб стати на посаду, отримати офіцерське знання, треба вищу освіту. І це вимога. Можливо, як помічник капелан, бо є ж така посада, да, це ще може бути студент, який вчиться, який підготовлюється, да, тут він, ми готуємо, але сама оця норма повинна бути витримана. Ну і в самий критичний момент ми вже пройшли. Ми далі працюємо на перспективу. Я вам дякую за те, що завітали до нас у студію. Дякую за відповіді на усі запитання. Дякую вам за спілкування і закликаю на всіх Господні благословіння, а нашим наші молоді, і мої абітурієнти, майбутнім студентам бажаю знайти свій предмет натхнення і бути успішними в своїй реалізації, ну і в служінні ближньому і наші ненці Україні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! І гостем нашої програми був Володимир Вакін, ректор Волинської православної богословської академії. Бережіть себе та один одного, тому що нині це дуже важливо. І побачимось з вами вже за тиждень. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».